Всім привіт, народ! Ви на каналі Чаєвод.ua. І так, дочекались. З 4 березня виходить новий сезон бойової перепустки у World of Tanks. І це дійсно крута подія, так як саме в бойових перепустках, просто граючи в рандомі, ви можете нафармити чималу кількість корисних плюшек в грі. Отже, давайте коротенько і про головне. На що варто звернути увагу в цій бойовій перепустці, які оновлення чекають нас в грі та про все інше розповім вам детально далі в відео. Шановні, а вас як завжди попрошу підтримати канал, тисніть лайк під відео, також пишіть коментарі, що саме для вас найцінніше в бойових перепустках. А також обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну що ж, погнали! По-перше, нарешті додали нові танки, які ви, звісно, можете купити за жетони бойової перепустки. І хоча ці танки не є преміумними, тобто вони додатково не фармлять срібло, а вони є просто акційними. Погодьтесь, танчик майже на халяву, просто за те, що ви граєте в гру і накопичуєте жетони, за які ви його потім купуєте, це все ж таки непогано. А от питання, чи будуть ці танки комфортними в грі, як показує практика, лише декілька танків за жетони дійсно непогані. Це, звісно, моя особиста думка. А тепер давайте коротенько розберемо всі моменти стосовно нових танків за жетони. Так, перший танк, який дадуть змогу купити за жетони, це в нас ПТ-САУ Японії Сарюда. Не знаю, правильно я вимовляю чи ні, якщо що, сорян. Отже, що ми маємо? На вигляд вона мені дуже схожа на преміум ПТ-САУ Японії Type 5 Карі. Але відмінність тут це те, що ця ПТ-САУ має башту, яка крутиться, та дві гармати. І це виглядає вже якось жорстко. І давайте подивимось, як це все приблизно виглядає на полі бою. Її башта оснащена двома 127-мм гарматами, а разова шкода в 500 одиниць із кожної гармати дає змогу видавати нищівні залпи на 1000 одиниць шкоди. Лобове бронювання, звісно, приємний бонус, що прикриє в дуелі та пробачить пару помилок. Проте не забувайте, ваш найкращий захист – це постріл у слушну мить. Ну а тепер щодо характеристик цієї ПТ-САУ. Ви можете побачити все на своєму екрані. Проте, що мені особисто подобається, так це, по-перше, альфа. Вона тут 500 одиниць пострілу. І так як тут дві гармати, залп тут буде доволі смачно залітати. Але є момент стосовно пробиття. Як на мене, для ПТ 9 рівня 265 мм звичайним снарядом і навіть 305 голдовим – це якось слабенько. Хоч я гадаю, тут снаряди будуть приблизно як на Харі 3. Тобто, що звичайні, що голдові будуть ББшки. Але ці всі моменти вже треба буде перевіряти на практиці в рандомі. Ну а тепер щодо характеристик цієї ПТ-САУ. Ви можете побачити все на своєму екрані. Проте, що мені особисто подобається, так це, по-перше, альфа. Вона тут 500 одиниць пострілу. І так як тут дві гармати, залп тут буде доволі смачно залітати. Але є момент стосовно пробиття. Як на мене, для ПТ 9 рівня 265 мм звичайним снарядом і навіть 305 голдовим – це якось слабенько. Ну а тепер дивіться, граючи з 10-11 рівнями, далеко не всі танки в лоб буде легко пробити. Навіть на голді з пробиттям в 305 мм, не кажучи вже про стандартні 265. Хоча, може, за рахунок самого калібру якось ситуація трішки зміниться, проте тут я не впевнений. Міцність тут посередня, 1800 хп. Бронювання тут, таке собі, наче 230-250 мм є, але я вже бачу, що кутів, які кратно б збільшували цей показник, у цієї ПТ-шки немає. Отже, скоріше за все, проблем з пробиттям цієї ПТ-САУ, тим паче на 10-11 рівнях, виникати взагалі не повинно. Щодо показника залпу, він тут складає 3 секунди. Якщо чесно, таке собі. І непогано, і не офігенно. Хоча з такою альфою, як тут, я гадаю, гравці, розуміючи факт, що можна з залпу давати альфу, до прикладу, як на Язі Е100, будуть дуже часто намагатись стріляти залпами. Тож, чи буде вистачати часу на заряджання залпу, вже покаже практика. Ще один момент. Стосовно розкиду та зведення. Тут ці показники далеко не ідеальні. Тим паче ще невідомо, яка стабілізація у цієї ПТ. Тому, скоріш за все, треба буде максимально апати ці показники, щоб дупа не горіла, коли ти будеш кидати залп, а він буде летіти хто зна куди.
Ну і бачимо, що час повного перезаряджання в стоці у нас складає 13 секунд. В принципі, це непоганий показник. Гадаю, з усіма плюшками та апами цього танка можна буде покращити десь до 11 з копійками. Коротше кажучи, ця ПТ-САУ начебто і цікава, проте є багато моментів, які особисто мені не дуже подобаються. Скоріш за все, вона буде гратись від середньої та ближньої дистанції. Але це все вже можна буде спробувати на практиці після виходу бойової перепустки. Також нам кажуть, що буде ще один новий танк КБ-52. Але поки якоїсь офіційної інфи стосовно характеристик цього танку немає. Тому це вже будемо розбирати по факту, після виходу. До речі, є непогана новина для тих, хто хотів собі Лорейн 50 тонн та КПЗ-3. На них буде знижено ціну в жетонах. Яка тепер ціна буде, також поки офіційної інформації не знайшов, але вже скоро вийде бойова перепустка та ці всі моменти дізнаємось. Тепер щодо крутих плюшок бойової перепустки, які ви, звісно, можете отримати просто граючи в гру. Я виділив список основних та найважливіших плюшок, які ви можете отримати за проходження всіх 3 глав бойової перепустки, без будь-яких донатів в гру. І тут я можу виділити наступне. Це, по-перше, 3D стилі танків Тесак, Гріль та Т-110Е5. Далі особисті резерви на вільний досвід та досвід екіпажу, монети, їх ви завжди можете обміняти на щось корисне. І, до речі, тут я раджу міняти їх не на всякі там стилі для техніки, а саме на бони. Бони в цій грі ніколи зайвими не будуть. З кредитами останнім часом питань в грі немає, а от отримати сумарно 3300 бонів це вже доволі непогано. Також ви можете зафармити 15 жетонів, їх не обов'язково витрачати одразу після закінчення бойової перепустки. Вони нікуди не пропадуть. І якщо ви хочете отримати танк, який коштує більше 15 жетонів, і при цьому не бажаєте донатити в гру, під час активації наступної бойової перепустки, якщо ви не витрачаєте ці жетони, вони вам автоматично нараховуються назад. І в такому випадку вам треба буде просто дофармити залишкову кількість жетонів, щоб купити те, чого бажаєте. Далі, мабуть, саме найголовніше – це експериментальне обладнання. Адже експерименталки в деяких випадках особисто мені подобаються більше навіть ніж трофейні або бонові обладнання. Отже, за проходження бойової перепустки в сумі вам нарахується 15 експериментальних обладнань, з яких ви можете або отримати чималу кількість компонентів, щоб покращити експериментальне обладнання, яке вже є у вас, або розібрати лише частину з цих експерименталок, щоб покращити інші отримання обладнання, які будуть вам корисні. Також вам нарахують 150 універсальних фрагментів, і це теж доволі непогані плюшки. Так як за рахунок цих фрагментів ви можете складати креслення і відкривати танки, які у вас ще не досліджені. Ще вам нарахуються посібники з досвідом екіпажу. Це я вважаю також доволі крутою плюшкою, так як чим краще прокачаний екіпаж вашого танка, тим більше його ефективність. І ще ви отримаєте 3 члени екіпажу за кожну з глав, у яких буде, як зазвичай, прокачана певна кількість навичок, що є теж доволі суттєвим моментом. Ну а якщо ви захочете докупити поліпшені перепустки, вас чекають ще додаткові плюшки. Загалом 900 голди, 6 лямів кредитів, резерви до кредитів, також резерви до бойового досвіду. 3 трофейних обладнання на вибір, а це от уже дуже круто. Це саме то, заради чого варто купити поліпшені перепустки. Далі ще вам нарахують посібники, досвіду екіпажу та 90 днів танкового преміум аккаунту. Це із основних плюшок цієї перепустки. Ну що, народ, те, що дійсно було важливо знати про дану бойову перепустку, я вам розповів. Всякі там премтанки 6 рівнів, деколі менш суттєві плюшки я до уваги не брав, щоб не витрачати ваш час. А, до речі, забув сказати, ця бойова перепустка буде діяти аж до 3 червня. Тож у вас буде достатньо часу, щоб зібрати всі необхідні вам нагороди. А на цьому будемо завершувати. Далі, якщо буде якась цікава інформація, обов'язково поділюсь з вами. Дякую вам за перегляд даного відео і до зустрічі в нових відео у нас на каналі.